Привіт, дорогі друзі! Я знову радий вас бачити. Сьогодні блог про житло. Тому всім, кому цікаво, що відбувається з житлом, то обов'язково не перемикайтеся, не виключайте, додивіться до кінця. Я думаю, що ця інформація буде для вас дуже-дуже корисна, незважаючи, в якому місці ви живете в Україні. Але почати хочу з кількох подяк. В першу чергу хочу подякувати блогеру і журналісту Романові Цимбалюку, який бореться на інформаційному фронті безпосередньо в Москві і навіть задає некомфортні питання президенту Росії. Сподіваюся, що недовго. От, але тим не менше він прорекламував мій блог в своєму YouTube-каналі і додалося до мене кілька сотень підписників. Тому дуже-дуже дякую всім, хто підписався і безпосередньо Романові величезне-величезне спасибі. Якщо буде якась можливість, задоволенням зробив би колаборацію. Також хочу подякувати Оресту Зубу, прекрасний блогер зі Львова, який мандрує і зараз мандрує Америкою. І рівень його відеоблогів, як на мене, зріс дуже сильно, як його мови, контенту, який він робить, відео. Він сам це все монтує, сам це все складає. І от подорожує своєю прекрасною дружиною Мартою. І він також мене згадав в своєму блозі. Дуже-дуже навзаєм вдячний. Нехай більше буде україномовного YouTube. А ми, в свою чергу, постараємося зробити його конкурентно здатним з англомовним і російськомовним YouTube, щоб вам було доступно, цікаво і розвиваюче, напевно, якось так. Ще одна новина, яку я хочу дуже сильно, скажімо, прорекламувати. Артхас, така є, таке видавництво київське, видає українською мовою шедевральну книжку, яка, направду, чесне вам, чесне, причесне слово, моя улюблена книжка автора Алана де Боттона, британського журналіста і філософа швейцарського походження, яка називається «Архітектура щастя». Зараз на сайті Артхас відкрита передоплата, ви можете замовити цю книжку і з промокодом Чаплінський, який також буде описаний в описі цього відео, зможете її замовити ще дешевше. Книжка шедевральна, насправді, філософ і журналіст Алан де Боттон, коли я читав цю книжку, в мене було враження, що я читаю книжку якогось суперстарого, вже досвідченого архітектора типу Нормана Фостера, який побудував на всіх континентах, у всіх країнах вже там мільйони метрів житла і громадських споруд і знає кожне місто не через інтернет, а особисто. І це, як та людина описує середовище, яке треба сприймати, що має будувати, що немає, і які емоції в нас викликає та чи інша забудова, це просто якийсь феноменальний взагалі рівень, як на мене, інтелекту і взагалі контенту. Ось. Тому рекомендую дуже-дуже сильно. Мені дозволили написати передмову до цієї книжки, тому якщо ви її купите, то ви зможете почитати мої роздуми більш глибинно. Не забувайте купити цю книжку з промокодом Чаплінський. Отже, сайт «Лунмісто», який дуже я люблю як аналітичний ресурс, люблю неймовірну статистику, їхні дослідження, і я побачив, що вийшло нове дослідження підсумки 2020 року, тенденції ринку житла в Україні. Це дуже-дуже круто, тому що мені самому було це завжди цікаво. І найсмішніше, що українська статистика Держстат ніфіга не дає ті самі цифри. Їхні цифри значно зменшені, і команда сайту «Лунмісто» збирала це різними шляхами від девелоперів і, ну, крім державної статистики, і в них вийшла розбіжність там ледве не вдвоє, і, тобто в більшу сторону, тобто житла будується, тобто наша держава настільки просто тупить, що вона навіть не може нормальної статистики дати. Ми не знаємо, скільки в нас населення, скільки в нас хто живе, скільки в нас автомобілів в містах, скільки в нас, я вже не вірю навіть народжуваності і смертності, я вже не розумію, звідки, як це все при наших розвитку IT-технологій, чомусь ми так даємо в штангу. Ну, тим не менше, давайте подивимося на тенденції на ринку житла.
Отже, зацікавленість новим житлом в Україні по Гуглу. Подивіться, як цікаво. Березень, квітень просідає чомусь зацікавленість житлом. І натомість вона є дуже висока на початку року, 1 січня. І потім другий такий пік відбувається в серпні місяці. Напевно, люди вже відпочили і вже готуються до покупки житла на осінь. Так? Значить, середня ціна квартир. Тут дуже цікаво. Давайте порівняємо, починаємо від столиці. Значить, виросла ціна немало небагато з 24 тисяч гривень на початку року до середньої ціни майже 28 тисяч в кінці, в грудні місяці. Тобто це означає, що інвестиційна привабливість житла все одно є. І так як в нас немає нормальних довгих грошей банківських, і люди не довіряють банківській системі, всі далі інвестують в житло. Де ще не акумулювати свої гроші в житлі, як в столиці. Тому столиця наразі виглядає дуже такою, ну, малодоступною. Це такі $1000 за метр квадратний. Середня ціна, це щось чимось. Київська область натомість має взагалі неймовірні дешеві ціни. В січні 13,5, в кінці року 16,5. Приблизно ті самі 3 тисячі гривень різниці. Тобто на 100 євро здорожчився метр квадратний в середньому в Києві і в області. Давайте дивимося, що відбувається у Львові. У Львові на початку року середня ціна складала 15500, в кінці року 18300. Листопад і грудень показали однаково, те майже жовтень практично то саме. Активність, як на мене, ну, напевно, не найдорожче, але в загальному мені здається, що це є насправді дуже дешево, тому що собівартість будівництва є насправді дуже висока. Здорожчилося і паливо, і здорожчилася арматура, і бетон, і робоча сила, тим більше у Львові робоча сила тікає в Польщу працювати, бо там вищі розцінки. При всьому тому ми є дешевші, ніж Одеса. В Одесі ця цифра складає близько 21 тисячі гривень на кінець року, але взагалі по року виглядає, що дуже стабільна Одеса. Тобто в березні 20200 гривень і в грудні 20900 гривень, тобто нема тої от 100 євро розриву всього-навсього в 700 гривень. Харків. Харків, в принципі, також дорожчий, ніж Львів. 20 тисяч гривень на кінець року. Тобто майже то саме, що в Одесі. І в Дніпрі. Дніпрі має 19800 на тисячу майже гривень, трошки більше дорожче, ніж у Львові. Стартував Дніпро з 17 тисяч. Найдешевшим в тому переліку є Івано-Франківськ, який взагалі стартував з 11 тисяч і закінчив 11900. Мені дуже сумно з цього приводу, тому що житло за таку ціну буде точно неякісне. Тут дуже буде погана якість цього будівництва. І хто не бачив мій блог про Франківськ і там відвідини житлового комплексу, то обов'язково подивіться. У мене такі суперечливі, скажімо, відчуття. На мене накинулась купа відразу хейтерів, які сказали, що ти тут привалив, тут львів'янин, галичанин, ти якби тут будеш нас вчити. Я не хочу вас вчити ні в чому, я просто більш-менш орієнтуюся в ринку житла і в якості, і в будівництві. Тому мушу ствердити, що дійсно це є дешеве житло. От на ті гроші воно так і виглядає. Чесно кажучи, отак воно і виглядає. Давайте подивимося на зацікавленість класами житла, співвідношення кількості переглядів на Лун у 2020 році. Значить, є такі класи: економ, комфорт, бізнес і еліт. Отже, давайте почнемо з економ, з економ-класу. Тобто економ-клас це є відповідно, які є загрози для міста. Економ-клас це є люди завжди, які вкладають, ну, скажімо, чи не останні гроші, готові на все заради цього метра квадратного. Девелопери таких комплексів переважно абсолютно нівелюють будь-яку урбаністику, вони не будують там паркомісця, їхні середовища є жахливі, двори запарковані, об'їзди навколо будинків, найдешевші матеріали, жахливі фасади. Це така переважна, переважній більшості її так виглядає у всіх містах. В Києві відсоток таких людей, які шукають такі квартири, складає 10%. Ну, можна сказати, що в принципі небагато. У Львові практично теж 10%, 9,8%. В Одесі шукають 12% такого житла, що загрозливо для такого міста розкішного, як Одеса, тому що хотіли, щоб воно було багатше і там жили
розкішно, скажімо, багаті люди. Або, скажімо, ну, я взагалі хочу, щоб всі ми були багаті, щоб всі могли собі дозволити краще житло. От, але мене дико страшить бажання в Харкові такого житла. Напевно, це тому, що пов'язано, що він ближче є до окупованих територій. Напевно, є багато переселенців, які не мають грошей і хочуть жити поблизу, в найближчому районному, не обласному, перепрошую, центрі. І, відповідно, тут третина заявок є, власне, на економ-клас. В Дніпрі, який також став містом, скажімо, переселенців, так, ну, є попит на нього, 7%, тут найменше. В Дніпрі, виявляється, люди найменше шукають погане житло. Ну, Івано-Франківськ, близький до Львова, трошки більше, 11%. Натомість, комфорт, от, власне, такий, от, тобто то, що має собі дозволити людина середнього класу, яка заробляє, яка впевнена на завтрашньому дні. Київ – 58%, Львів – 56%, дуже близько. Одесі – менше, так, 40%, Харкові – також загрозлива цифра, 29%. І в Дніпрі це складається сума 39%, і в Івано-Франківську 68%. Це дуже радує, насправді, бачите, Івано-Франківськ – це таке, видно, місто середнього класу, яке вже знає толк в тому, що вже зовсім дешеве житло не хочеться купувати. Ну і давайте подивимося, хто шукає еліт. Так? Тобто бізнес-клас, то ви собі подивитеся на цих діаграмах. Еліт, як на мене, це свідчення багатих людей в місті і попиту багатих людей з інших міст на це місто. Це дуже хороший показник, який свідчить про інвестиційну привабливість того чи іншого міста. От в Києві вона складає 4,5%. Це дуже мало, як на мене. Це говорить про те, що столиця має оцю свою там елітарну якусь частину суспільства і має величезну частину суспільства, яка її обслуговує. Так? Що, в принципі, відсоток такої нерухомості, наприклад, в Варшаві чи в Відні є значно вищий, поза 10% твердо. У Львові це 7,8, ну, мені би хотілося, щоб це було більше, ніж в пошуках економ-класу, наразі це є менше. І це також проблема, тому що коли би було таке житло дороге, нове, то з'явився би, напевно, попит на реставрацію старих будівель і приведення її теж до стану якоїсь, скажімо, елітності, але в нас не наповнений ринок елітного житла. І, відповідно, нема попиту реставрувати старе житло і в ньому жити, так? І тому люди просто переїжджають, скажімо, в багатші люди живуть за містом в переважній більшості, або живуть в особняках, в якихось елітних районах, і тому на квартири елітні попиту немає. Одеса, на елітне житло попит величезний, як на мене, 16,1%. Це говорить про те, що, ну, напевно, люди інвестують з різних міст в місто біля моря. І, напевно, там також є багато багатих людей, які собі можуть це дозволити. І це є, як на мене, хороший показник. В кожному місті, дай Боже, нам побільше багатих людей, які роблять бізнес, дають робочі місця, крутять економіку, рухають її вперед. Це дуже-дуже-дуже добре. Харків теж майже 16%. Взагалі Харків якийсь такий більш-менш збалансоване місто, як на мене. Хоча дуже мене лякає відсоток цього економ-житла. Ось, але також це означає, що гроші там крутяться. Також в Дніпрі 15% і в Франківську 16%. Я просто не дуже знаю, де там є елітне житло. Може, ви мені, хто з Франківська, підкажіть ці комплекси, бо я просто елітного житла, так якби в моєму розумінні, там не зустрічав, але, може, девелопери так себе номінують на Луні і виставляють. Тим не менше, це такий, скажімо, хороший показник. Мене радує, що міста Дніпро, Франківськ, Одеса і Харків є в пулі, де є такий от клас людей, які багаті і можуть собі дозволити цю річ. Так, найпопулярніші житлові комплекси року, також уважно переглянути, що мене радує. Мене радує, що коли я звернув увагу сам на ЖК «Республіка» і «Файнатаун» від архіматики проєктантів, і ми, в мене є два блоги, подивіться, будь ласка, тут будуть лінки, ми пройшлися з Олександром Поповим, директором чи власником, як правильно сказати, президентом, Саша, вибач, я не дуже знаю, як тебе назвати, одним словом, лідером компанії «Архіматика», які, власне, «Республіка» є лідер продажу і «Файнатаун», хоча мені особисто «Файнатаун» більше подобається, але, можливо, локація трохи грає роль. От, і у Львові містечко Підзамче від «Ріелу» є лідером продажу «Ріел Сіті» на Левандівці, якому прогнозували дуже погані продажі, тому що
нібито колишня промзона, це Левендівка, це район такий ой-ой-ой, та якби там і міст, там треба буде в корках стояти, але ми бачимо по статистиці, люди розбирають. Містечко Підзамче, я про нього теж робив блог, хороший проект, де буде і громадська функція, і буде житлова, і там є садочок, і оживляє взагалі Алмаз-інструмент. Хороший проект, як на мене, і не дивно, що, скажімо, він, да, по-моєму, він навіть виграв Urban Awards, якщо я не помиляюся. Ось ці проекти, вони поруч. Дійсно, хороший генплан, пішохідні простори, підземний паркінг, в перспективі канатна дорога, яка має спуститися з високого замку, одним словом, бомба. Ну і зрештою відремонтована вулиця Богдана Хмельницького теж робить своє обличчя. По цих комплексах, перших двох місцях, кожного місця я пройдуся в наступному блозі, тому підпишіться на канал, поставте дзвіночок, і воно вам нагадає, коли вийде наступний блог, і ви побачите, що треба продовжувати розмову. В Одесі, Манхеттен, мікрорайон Таїрові, Таїровські сади, Харків, ЖК «Пташка» і «Левада», такі гарні назви, щось не ЖК «Лужайка», а ЖК «Левада», от, ЖК «Пташка», тобто всі навколо, Манхеттени, Сіті, Барселона, Шенген, Варшавський, Файнатаун, тощо, так би, а тут Пташка. Це мене радує. Це говорить, що Харків має іншу манеру мислити. Так, Дніпро, Женева, Небо і Івано-Франківськ, містечко Липки, житловий район. Знову Манхеттен. Коротше, всі хочуть жити на Манхеттені. Це якийсь просто страшний комплекс неповноцінності. Скільки нових ЖК почали продажі? В Дніпрі 11, в Івано-Франківську 16, в Харкові 16, Львів 29, Київ 31, Київська область 36, Одеса 41. Одеса, я так бачу, починає перебирати на себе цю будівельну активність від Львова, яку ми спостерігали останні 5 років. А тепер давайте подивимося, скільки ввели квартир в експлуатацію. Це теж дуже цікаво. За минулий рік, по-перше, хочу сказати, що дуже мало ввели в експлуатацію житлові комплекси квартир, затягнулися десь на півроку, тому що були експерименти з реформою ДАБІ, яку я вважаю повним провалом абсолютно, і там були проблеми, що виявляли, що реєстр ДАБІ в приватних руках, там відбирали цей реєстр, потім ліквідовували ДАБІ, створили щось інше, і тепер знов якась там комісія при ДАБІ там рулить. Одним словом, для мене це така, ну, такий нонсенс, що це просто свідчить про рівень країни, яка не може дати ради собі просто з елементарними речима. Ось. І ми бачимо, яка диспропорція. Так? Квартир вели Франківськ 1500, Дніпро 1700, Харків 3000, Одеса 4400 і Львів 5900. Тобто Львів ввів в експлуатацію більше квартир, ніж всі оці попередні. І тут Київ вистрілює цифру 18500 квартир, це щось взагалі неймовірне. Ну і Київська область, яка очевидно працює з Києвом, це шалена кількість, звичайно, це унікально. Отже, на сьогодні все, щоб це не було довго і затягнуто, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поширте цей блог, обов'язково лайкніть і чекайте наступного блогу, де я пробіжуся по тих комплексах, скажу свою думку, критично, може похвалю, може трошки покритикую. Тому чекаю на вас, обов'язково дивіться далі. Па-па!